бережанка, ну, я перед Бережанами, село Рогачин, народилася там. А живу вже 20 років в Бережанах. Для мене дуже важлива дата. Я згадую тих солдатів, які загинули, як вони боролися за Україну, так як ми зараз сьогодні боремося за Україну проти Росії. Багато гостей поприїжджали, всіх знайомих, вони зближуються одні з одним, ми зустрічаємося, радіємо одне одному, дуже єднаємося. Побільше таких свят. Святкування 100-річчя боїв за гору Лисоня на Бережанщині розпочалося ще з п'ятниці 2 вересня. У місті провели чимало заходів, присвячених цій події. З Тернополя курсував спеціальний потяг українських звитяг, який привозив охочих тернополян подивитися на дійство. Людей зібралося чимало. Хтось у вишиванках, інші у військовому. Були й такі, що одягли військовий одяг українських січових стрільців та російських військ часів Першої світової війни. Адже одною із подій на горі стала реконструкція бою за Лисоню. Подивитися на освячення каплички з нагоди першого мілітарного комплексу січових стрільців, послухати молебень за Україну та найголовніше згадати свого батька та історії, що він розказував, разом із синами приїхала на Лисоню пані Надія Островська, дочка січового стрільця. Попри те, що пані Надії скоро виповниться 91 рік, вона добре пам'ятає трагічну історію, що спіткала її батька. Він був тут поранений на Лисоні, попав в полон в Ялуторовську. Свій полон він проводив в Сибірі. То він казав не раз, ну біда там була, знаєте, втікали як могли. Але тато вернувся, працював з мамою, аж в якому то році, перші совєти, в 39-му. То 40-му вже навіть був рік. Тата мого арештували, совєтська влада, за те, що він був січовим стрільцем. І його вислали в тюрму в Дніпропетровськ. І там він помер. Любослав та Ігор – внуки січового стрільця Максима Островського. Розповідають, дідусь помер, коли йому було 49. Був інтелігентом, знав кілька мов. Понад усе любив Україну, вважав себе патріотом рідної землі. Він відсидів 10 місяців і 11 днів з 10 років, все на все. Здоровий, здоровий мужчина, інтелігент. Мама зі своєю сестрою і рідним братом відкривали цей пам'ятник, знімали якесь полотнище. З нагоди свята на Лисоні провели чимало робіт. Відновили капличку, стрілецький цвинтар та виготовили ювілейну монету. Дехто з відвідувачів переконаний, святкування 100-річчя боїв за гору Лисоня – це привід не тільки згадати наше минуле, а й шанс навчитися берегти майбутнє. Для мене дуже приємно було, що справа Івана Гавдиди, людина, яка починала таборування тут, на Лисоні, нарешті отримує не тільки символічне, а справді державницьке, справді патріотичне, дуже християнський вимір. Тому що не розуміти, що 100 років сталося тут, не зрозумієш на 25-й рік самостійності і незалежності. Звідки взялися герої сучасні? Українська повстанська армія. Ви знаєте, так само, як вони прийшли добровольцями, так само і ці хлопці української повстанської армії були добровольцями. Їх ніхто не мобілізував. Вони самі йшли по поклику серця і боролися, і довгі роки боролися. То диво дивуєшся, що большевики знищували всі підпільні організації, всі повстанські рухи за 2-3 роки. В той час, як з українською повстанською армією вони воювали, понад 10 років. Те, що тут величезна кількість людей, мені здається, є черговим підтвердженням того, що Україна сьогодні не байдуже нікому. І якраз фестиваль – це є мілітарний фестиваль. І тому ця тема мілітарна, вона є дуже важлива. І сьогодні українці готові і хочуть підтримувати українське військо. Найважливіше, щоб ми сьогодні, сьогоднішнього дня започатковуємо добру традицію, що
Курсанти військових ліцеїв і коледжів Тернопільської області будуть приймати тут присягу. Святкування на Лисоні продовжилось до пізнього вечора. Охочі мали змогу побачити фотовиставку, відвідати літературну частину, де виступали українські письменники, брати Капранові та Василь Шкляр. А також мали можливість послухати пісенні історії українських звитяг від патріотичних українських гуртів. Яку пам'ятаєте дату з історії і чому вона для вас важлива? Я думаю, це День Незалежності України. Ну, мені повинен западати в душу і всім українцям. Це День Незалежності України, який був проголошений в 1991 році. Але, на жаль, дуже багато дат є, коли ми стікали кров'ю. І на кожній історичному переході завжди це було. Ну, День Незалежності України. 22 січня, акт злуки. Зонер і онер. 1800. Ні, простите. Все-таки не дуже пам'ятаю. У нас в цьому класі немного відмінили історію, у нас до сих пор її не було. Ми ще не вспоминали нічого. Вже нема дат в Україні, мені здається. От. Відмінили всі дати. Ну, так що тепер які дати відмічати? Тільки війну, більше яку ще історію. Перша дата незалежності. 24 серпня 91-го року. В 22-му году Украинская ССР образовалась. Помню первое правительство украинское, которое было. Вот, честно говоря, я так сразу не скажу. Не помню. Значит, что-то ничего не помню. Знаешь, что 6-го вот у нас день освобождения города. Ну, помню, когда начиналась война Вторая мировая, когда закончилась. Помню. Но оно сейчас считается 1939 начало, и в 45-м же 9 мая закончилось. Ну, акт проголошення незалежності України 24 серпня 91-го року. Чим вона важлива? Тому що тоді Україна здобула незалежність, ми всі разом з вами стали незалежними, самостійними. І, думаю, в майбутньому ця незалежність дасть велику віддачу для нас, для громадян України. Мабуть, 30 листопада, коли побили студентів. У 14-му році, так, у перших років. Ну, це була дата чергових перемін в державі в нас. Попитка демократичних сил і молоді, і суспільства повернути владу назад народу. Ну, поки вона зовсім не вдалася, я думаю, що це ще попереду. 1941, по-моєму, і 1945 – це вітчизняна війна, яка змінила всю, як можна сказати, історію нашої України. День прапора мені дуже добра дата пам'ятається за те, що ну, мені подобається, як в нашому місті всі виставляють прапори. Для мене це якби дуже важливо і це дуже гарно. Ну, більше всього, звісно, моє покоління – це війна, 41-й рік, 45-й, 41-го по 45-й війна. 18 лютого 2014 року. А події саме в Маріїнському парку, коли дійсно відбулося перше кроваве протистояння між силами, скажімо так, опозиції та коаліції. Ну, мені прийшло на ум окончання Второї мірової війни 9 мая. Ну, радісно. 988 рік, хрещення Київської Русі. Ну, напевно, що важливо. Зараз всі ми розуміємо, наскільки віра і релігія дуже нам потрібна. Ну, це для кого як. Так також є певні категорії людей, які віра вже, вони вже переросли її, але все-таки більше відсоток людей, яким нам потрібно, тому що вони, в принципі, не можуть без цього жити.
З четверга у Чернівцях відновлено пільгові перевезення. 17 автобусних маршрутів, які не дублюються тролейбусами, безкоштовно перевозять усі пільгові категорії населення. Після того, як депутати міськради нарешті проголосували за прийняття відповідного рішення, в місті стало можливим впровадити механізм грошової компенсації перевізникам. Вчора був останній крок, останній із ряду кроків, рішень, які були прийняті виконавчим комітетом, сесією міської ради, які вже накінець нам дозволив реалізувати те, про що ми говорили, забезпечити можливість кожному пільговику в нашому місті добратися з однієї точки в іншу безкоштовно. Маршрути підбирали таким чином, щоб вони не дублювалися електротранспортом. Наприклад, на Садгуру, Рошу, Клокучку, Калічанку тролейбуси не ходять, а тому проїзд в маршрутках безкоштовний. За проїзд пільговиків платитиме міська рада. З бюджету виділено 3 мільйона 100 тисяч гривень на те, щоб компенсувати перевізникам таку велику кількість пільговиків. Кажуть, рахуватимуть по факту перевезень. Исполнительный комитет прийняв коефіцієнт, по которому будуть виплачуватися, то есть ми будемо давати отчети по перевезенным платным пассажирам, и по коефіцієнту они нам будут возмещать за бесплатные пассажиры. Я даже не скажу вам, сегодня может быть человек 100, завтра может быть 300, это так колеблется, это невозможно, в принципе, посчитать их невозможно, потому что каждый день по-разному они едут. Кто-то едет по 3 раза, а кто-то вообще не раз. И такое бывает. Незважаючи на те, перевізники вважають, що ця домовленість – значний крок вперед у стосунках з міською радою. Привели вже в нормальне русло роботи, тобто в законодательне русло. Це відповідає законам України і про автомобільний транспорт, і льготників. Тобто вони зможуть переміщатися вже, так як у них законом теж предусмотрені льготи. Я вважаю, що це все уравновесилось і це все має працювати. Хотілося б, щоб це працювало. Від четверга пільговики зможуть безкоштовно проїхати такими маршрутами. На Садгуру – 1-й, 21-й, 23-й, 36-й, 15-й, 24-й та 7-й. На Рошу – маршрутками номер 3, 4, 6, 19, 16, 27. Також безкоштовний проїзд можна вимагати у автобусах 10А, 26, 26А та 8. Пільгові категорії, які можуть скористатися правом безкоштовного проїзду – інваліди, учасники бойових дій, чорнобильці, пенсіонери за віком, діти-сироти та діти з багатодітних сімей, члени сімей загиблих військовослужбовців. Але для того, щоб не створювати непорозумінь, усіх пільговиків просять притримуватися одного нескладного правила. Для того, щоб ми налагодили оцю співпрацю, безкоштовний проїзд буде надаватися виключно при пред'явленні документу, який підтверджує даний статус. Тому прохання пред'являти його, не відмовляти водіям і входити в їхнє положення і розуміти, що вони також на роботі і виконують ті зобов'язання, які ставить перед ним керівництво. Тому тільки при пред'явленні посвідчення людина буде мати право на безкоштовний проїзд. Нагадаємо, що на компенсацію безкоштовних перевезень з бюджету міста виділено 3 мільйони 100 тисяч гривень. Але влада і перевізники кажуть, що ця сума може до кінця року збільшитись. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Чернігівські волонтери вкотре відправляли гуманітарну допомогу на передову. Спільний вантаж загружали біля Катерининського храму, поклали особисті посилки та харчі і речі, зібрані волонтерами області. Цього разу шлях лежить не на передовій позиції, а туди, де потребують підтримки – під Маріуполем. Це майже не передова, там 30 кілометрів до передової, але якщо там на Маріуполі, коли прибуваєш, чутно постріл, кожен день чутно. І хлопці час від часу відбувають на передовою, на ротацію, перевіряють машини, стоять на блокпостах, ніколи отримують поранення. Ну, це не передова, але волонтерська робота – це не завжди бувати на передовій. Для капелана отця Євгена, у якого за плечима 70 таких поїздок, це незвична подорож. Адже окрім стандартного набору продуктів і передачок, везуть дуже цінне – книги для бібліотек Донбасу. Місцеві бібліотеки зібрали книжки україномовні, 10 ящиків, які треба буде передати по школам району Донецької області. Ми будемо робити рейд школами і будемо наповнювати українськими книжками місцеві бібліотеки. Окрім доставки україномовної літератури, волонтери відвідують на своєму шляху серед інших і розташування батареї. У міській дитячій поліклініці на Чорноволах хизуються новими надходженнями вакцини від правця поліоміеліту дифтерії. ІПВ
Це проти поліоміеліта, жива поліоміелітна вакцина, гепатит і хіп-вакцина. Все, більше на даний час немає ніякої. Медичний персонал переконує, батьки залюбки ведуть дітей на щеплення. Навіть згодні купувати вакцину за власний кошт, бо ж державної – обмаль. Батьки з задоволенням вакцинуються, батьки всі питають і хочуть вакцинувати, тому що чують по телебаченню, за правець розказують. От. І люди йдуть всі на вакцинацію. Єдине, що у нас зараз бракує тої вакцини. Пентаксима дали небагато, всі діти побіжали, зробили швидко і все. Багато випадків сьогодні приходять, просто вони вимагають, немає. Укуси диких тварин, які передають сказ, нині резонансна тема. А все тому, що захиститися від бездомних скажених тварин, які блукають вулицями міста, неможливо. Та й побороти наслідки теж, бо вакцин у лікарнях донедавна не було. Хоча, кажуть, ситуація змінилася. Проти сказу ми отримали вакцину. Тобто вже вона, мабуть, більше місяця є в наявності. Тобто обласна лікарня має цю вакцину і міська доросла лікарня також має цю вакцину. Тобто вже це питання, будемо казати, закрите. Педіатр Юрій Денисенко переконує, кількість препаратів зменшилась, бо держава відмовилась від поставок з Росії. Окрім того, у міністерстві надто заклопотані поділом повноважень та крісел, а не проблемою вакцинування. Такої ситуації, чесно кажучи, поганої, як останні кілька років, ніколи у нас не було. Раніше ми щепили приблизно 95-97% дітей. Минулий рік, мені стидно називати, там цифри, найбільша цифра в районі 40% була проти кору, паротиту, краснухи, а проти дифтерії там смішні цифри були. Не хочу навіть їх називати, менше 10%. Рівняни ж по-різному ставляться до вакцинації. Хтось довіряє, бо інших способів захиститися від інфекцій немає, інші ж побоюються. Це треба робити, але я йому не довіряю, бо якість наших лік, м'яко кажучи, погано, мені так здається. Ну, ви знаєте, вакцинувала першу дитину повністю, ніяких ускладнень не було. Зараз другу теж вакциную по можливості, як є, то й вакцинує. Теж, слава Богу, ускладнень не було. Поки все нормально. Раніше я часи, як я родила дітей, то дуже було надіжно і качественні були всі ці препарати. А зараз страшно. Зараз, якщо воно все наше, українське, то може люди згідні були б з усім, а так зараз страшно. А зараз, тоді якийсь був контроль, розумієте? Це санепідстанція працювала, а зараз... Дело в том, что нарушены вот эти связи, лекарство очень долго идет, мы не знаем, где оно, как его сохраняли. Поэтому тяжело сказать, мне очень тяжело сказать. Лікарі переконують, вакцинація – єдиний спосіб побороти спалахи інфекцій. А поки у Міністерстві охорони здоров'я один за одним змінюються очільники, у рівненських лікарнях вакцини від туберкульозу не бачили вже більше року. Туберкульоз не щепимо, не дивлячись на те, що в Україні епідемія туберкульозу. Наталка Гусарук, Анастасія Бачук, Артем Лаговський, Роман Мельничук. Новини Рівного. Майже наполовину побудована телевежа у Слов'янську. Сьогодні встановили 12-ту секцію з потрібних 24-х. Нагадаємо, президент Петро Порошенко дав доручення відновити телебашту до 5 вересня. Але робітники кажуть, через погоду та технічні незручності не вклалися вказані терміни. Втім, робота на Карачуні не припиняється. На даний момент ми зараз займаємося переміщенням самоподйомного крана для підйому наступної 12-ї секції. Паралельно занимаемся подготовительными работами по проверке антенных панелей. Висота відновленої телевежі сягатиме 186 метрів, на відміну від попередньої, яка була 220 метрів. Але на якість сигналу це не вплине. А ось дальність покриття трохи зменшиться. Не 68, а десь 64 кілометри, кажуть спеціалісти. До того ж, кількість каналів для глядачів північного регіону Донеччини збільшиться на один. 13 телевизионных каналов было, еще добавился ДТБ-61 канал, областное телевидение Донецкое. Эти будут, и там порядка 12-13 радиопрограмм было раньше. Сейчас меньше от нас вещает. Днями для доукомплектування телевежі працівники концерну отримали 12 антен. Наразі тривають підготовчі роботи для їх встановлення.
Сейчас занимаемся проверкой, стыковкой, соединением этих антенн. Это опять же то, что мы говорим, что делаем параллельно еще работы. Виконують ремонтні роботи київська компанія-підрядник. Дату повного відновлення телевежі працівники не називають. Втім, кажуть, восени запрацює. Їм дуже важко сконцентруватись. Вони воліють занурюватись у свій власний внутрішній та уявний світ. І аби дістати їх звідти, треба прикласти неабияких зусиль. Дітки – аутисти. Їх таких на Дніпропетровщині сотні. Олександра, мати 5-річної Аліси, розповідає, про діагноз доньки дізналась, коли тій було 2 роки. Спочатку не могли повірити, а згодом зрозуміли. Проблем, звичайно, багато, але треба діяти. І якщо їм вдасться адаптувати дівчинку до звичайної школи, це вже буде перемога. Для этих деток все сложно. Вы не понимаете, как это ты ребенку говоришь, там, подойди, возьми меня за руку, а он тебя не слышит. То есть этого ребенка, его нельзя оставить ни на минуту. То есть когда это все происходит ежедневно, это, конечно, тяжело и утомляет. И самое главное, этих деток адаптировать в поведении в обществе, в поведении в коллективе и в обучении. Мы пришли к выводу, что все равно работа со специалистами – это необходимо, это надо очень много вкладывать все. И как бы силами своими только частным образом. Частные уроки были. Приватні уроки у приватних центрах – це здебільшого єдина можливість для батьків дітей з аутизмом. Наразі ж у Дніпрі на базі обласного реабілітаційного центру для дітей з вадами слуху та мовлення відкрили відділення для дітей аутистів. Це єдиний державний заклад даного профілю на Дніпропетровщині. Дуже довго ми йшли, тому ми вже працюємо з такими дітьми. Вони у нас є і в дошкільному відділенні, і в начальной школе, но для таких деток мы открыли специальное отделение, которые смогли бы приходить и готовиться вместе с родителями со своими для поступления не только в нашу школу, но и в общеобразовательные школы. Пока відділення прийматиме невеличкий контингент, тут розраховують максимум на 12 вихованців, утім всі вони матимуть найефективнішу реабілітацію, що триватиме протягом року. З дітками працюватимуть кваліфіковані вчителі-дефектологи, логопеди, є всі можливості для лікувальної фізкультури, арт-терапії, є навіть суха сауна та соляна печера. Заняття триватимуть з 11 до 15 години у присутності батьків, адже вони теж мають навчатись того, як ефективніше допомагати власним дітям і продовжувати такі заняття навіть за стінами центру. Що, власне, зробила Любов Шамоті, коли сину встановили аутизм, жінка не опустила рук, розпочавши володівати всіма можливими сучасними методиками, одним з яких, наприклад, є метод Томатіса, який передбачає стимуляцію головного мозку певними звуковими частотами. І позитивний ефект, кажуть, доволі відчутний. Це є не медикаментозний метод, який улучшає і пам'ять, і внимання. Також основна робота метода Томатіса – це речові нарушення, нарушення фонематичного слуху, нарушення восприятия речі, так називаємо моторная сенсорная алалия, которая довольно-таки тяжело лечится. Поэтому это хорошая альтернатива комплексного лечения таких патологий. Наразі Любов готова допомагати іншим діткам з відповідним діагнозом. Загалом, сучасні технології та висококваліфіковані фахівці – це те, чим пишаються у даному відділенні. При цьому запевняють, якщо прийняти багато діточок відразу вони не в силах, то навчити батьків та педагогів, як це робити, зможуть із задоволенням. Об'єктив, 27 канал. З четверга у Чернівцях відновлено пільгові перевезення. 17 автобусних маршрутів, які не дублюються тролейбусами, безкоштовно перевозять усі пільгові категорії населення. Після того, як депутати міськради нарешті проголосували за прийняття відповідного рішення, в місті стало можливим впровадити механізм грошової компенсації перевізникам. Вчора був останній крок, останній із ряду кроків, рішень, які були прийняті виконавчим комітетом, сесією міської ради, які вже нам дозволили
дозволив реалізувати те, про що ми говорили, забезпечити можливість кожному пільговику в нашому місті добратися з однієї точки в іншу безкоштовно. Маршрути підбирали таким чином, щоб вони не дублювалися електротранспортом. Наприклад, на Садгуру, Рошу, Клокучку, Калічанку тролейбуси не ходять, а тому проїзд в маршрутках безкоштовний. За проїзд пільговиків платитиме міська рада. З бюджету виділено 3 100 000 гривень на те, щоб компенсувати перевізникам таку велику кількість пільговиків. Кажуть, рахуватимуть по факту перевезень. Исполнительный комитет прийняв коефіцієнт, по якому будуть виплачуватися, то есть ми будемо давати відчути по перевезенным платным пассажирам, и по коэффициенту они нам будут возмещать за бесплатную пассажиру. Я даже не скажу вам, сегодня может быть человек 100, завтра может быть 300. Это так колеблется, это невозможно, в принципе, посчитать их невозможно. Потому что каждый день по-разному они едут. Кто-то едет по 3 раза, а кто-то вообще не раз. И такое бывает. Незважаючи на те, перевізники вважають, що ця домовленість – значний крок вперед у стосунках з міською радою. Привели вже в нормальне русло роботи, тобто в законодательне русло. Це відповідає законам України і про автомобільний транспорт, і льготників. Тобто вони зможуть переміщатися вже, так як у них законом теж предусмотрені льготи. Я вважаю, що це все уравновесилось і це все має працювати. Хотілося б, щоб це працювало. Від четверга пільговики зможуть безкоштовно проїхати такими маршрутами. На Садгуру – 1-й, 21-й, 23-й, 36-й, 15-й, 24-й та 7-й. На Рошу – маршрутками номер 3, 4, 6, 19, 16, 27. Також безкоштовний проїзд можна вимагати у автобусах 10А, 26, 26А та 8. Пільгові категорії, які можуть скористатися правом безкоштовного проїзду – інваліди, учасники бойових дій, чорнобильці, пенсіонери за віком, діти-сироти та діти з багатодітних сімей, члени сімей загиблих військовослужбовців. Але для того, щоб не створювати непорозумінь, усіх пільговиків просять притримуватися одного нескладного правила. Для того, щоб ми налагодили оцю співпрацю, безкоштовний проїзд буде надаватися виключно при пред'явленні документу, який підтверджує даний статус. Тому прохання пред'являти його, не відмовляти водіям і входити в їхнє положення і розуміти, що вони також на роботі і виконують ті зобов'язання, які ставить перед ним керівництво. Тому тільки при пред'явленні посвідчення людина буде мати право на безкоштовний проїзд. Нагадаємо, що на компенсацію безкоштовних перевезень з бюджету міста виділено 3 100 000 гривень. Але влада і перевізники кажуть, що ця сума може до кінця року збільшитись. Надія Величко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Участники встречи, а это архивисты, ученые, историки и дипломаты, представят более 140 докладов. Главная тема работ – дипломатические архивы и их роли в установлении межгосударственных отношений. Не случайно, что городом, принимающим международную конференцию, избрана именно Одесса, которая уже в первые годы своего существования получила славу подлинно европейского города. В дореволюционное время в Одессе работали более 50 консульств иностранных государств, рассказывают архивисты. Сегодня иностранных представительств в городе 25, что также немало. По докладчикам можно сказать одно, что они представляют 7 стран. Это Польша, Греция, Франция, консульство Румынии, Белоруссия, ну и, соответственно, ученые с Львова, Киева, Николаева, других городов, ну и, понятно, Одессы, Украины. Знакомство с архивными материалами диппредставительств, по мнению специалистов, очень важно для понимания истории своей страны. В чем новизна? В том, что мы достаточно немного знаем о дипломатических архивах. А между тем, это те архивы, на основании которых строятся и межгосударственные отношения, и которые раскрывают нам огромную сферу межгосударственных, дипломатических, дружеских отношений между странами. Архивы дипломатичних місій, насамперед, це правда про ті події, які відбувалися, і ті функції, які виконували дипломатичні місії. Тому що дипломатичні місії в різні періоди не завжди виконували однакові функції.
А особливо, якщо йдеться про період столітньої давності, ми знаємо, що є указ президента про відзначення Української революції 17-21 років, а саме в цей період зароджувалася українська дипломатія, створювалися перші дипломатичні місії, перші консульські установи України. Для того, щоб мати правдиву політику, треба мати правдиву історію. І це завдання саме дипломатів – вивчити те, що було насправді.